найважливіша гігієнічна процедура для суспільства – реформа судової системи, яка стартувала на початку 2018 року. Вона, зокрема, передбачає конкурсний відбір суддів, тотальну переатестацію для діючих служителів Феміди, чіткий перелік можливостей їх усунення та притягнення до дисциплінарної відповідальності. Очікується, що прийнятий законопроект сприятиме незалежності судової влади, підвищить якість судових рішень та забезпечить право громадян на отримання справедливого і законного судового рішення. Ми запитали чернігівців, чи вірять вони в судові зміни та чи довіряють українській Феміді. Я не сталкувався, не знаю. Нічого не можу сказати. Ні до кого нету довіри. Судам чи довіряємо? Зовсім не довіряємо. Зовсім не довіряємо. Очень плохо. Ми старі люди, ми прожили при совєтській владі більшу частину життя. І ми не признаємо і не віримо нікому. Тому що все не так, якийсь ужас. Навіть страшно подумати, ні до кого обратитися, ні кого допомоги попросити. Ніхто тобі нічого не поможе, а це дуже страшно. Простите мене, я на цей вопрос не буду відповідати. Во-первых, я не слышал про судовую реформу, як ви говорите. Довіря к суду, возможно, есть, но в первую очередь хочется проконсультироваться со знакомыми юристами, а потом уже обращаться к суду. Під судом і слідством не був. Ну, навряд, по-моєму, що-то вони там темнять, ці судді. Слишком вони захищають там, де треба і не треба. Це ж взагалі, як говориться, безпредел в некоторих судових рішеннях взагалі. Може бути, там що-то є, що суддя так рішає, але люди-то возмущені. Я чула про реформу судову, але якось вона так пасивно просувається, на мій погляд. Але я вам можу сказати так, що в мене, в принципі, є довіра до судової влади. Та ми не розбираємося в судову реформу, ви що? Не довіряю. В країні нічого не змінюється. Багато кого заарештовують, судових процесів ми не бачимо. Ми не бачимо результатів. Тому поки що ми не довіряємо. Почекаємо реформу, як пройде, безумовно. Заарештовують на камеру, а потім відпускають. І через суд поновлюють. Гарних новин я на цю тему не чув. А щось хорошого чи доброго у наших судах теж я не наблюдав. Ну як не довіряю? Тобто, як Кравчук казав, ми маємо те, що маємо. В цьому є надія, що все-таки, бо без суддів цивілізованих у нас держави не буде. Бажаю Україні, щоб вона розвивалась, була дуже заможною і сильною державою.